хочеться наголосити, це те, що позов, який ми отримали, екземпляр «Наш на руки», він сформульований без акцентування уваги на конкретних фактах і протиправних діях відповідача. По-друге, хочеться зауважити на те, що Южинська міська виборча комісія Одеської області, приймаючи оскаржувану позивачем постанову, діяли відповідно до закону про місцеві вибори. Відповідно до цього, 21.09.2015 року Южинська міська виборча комісія Одеської області, підтверджується ксерокопіями, які надані, прийняла повідомлення про проведення зборів Южинської міської організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» з метою висування кандидатів у багатомандатний виборчий округ. Хочеться зауважити, що конференції, засідання, збори партій по висуванню кандидатів носять узгоджувальний характер, а затверджують ці списки вже вищі керівні органи партії, будь-яких партій. 30 вересня 2015 року Южинська міська виборча комісія отримала документи від Южинської міської організації партії «Блок Петра Порошенка» відповідно до діючого законодавства статті 38 закону про місцеві вибори. Відповідно до переліку в Южинську міську виборчу комісію були надані всі документи у відповідному вигляді, тобто з печатками, з підписами і затверджені вищими керівними органами партії. Про що представнику партії була видана довідка за номером 9, яка теж долучена до матеріалів справи, про отримання документів. На підставі отриманого повного пакету документів від Южинської міської організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» на засіданні 1 жовтня 2015 року, де були присутні 17 членів Южинської міської виборчої комісії Одеської області, у тому числі розглядалось питання про реєстрацію кандидатів у депутати, включених до виборчого списку Южинської міської організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність», за що проголосувало 10 членів комісії за, проти, двоє, утрималось 5. Один член комісії надав окрему думку, копія якої теж додається до нашого протоколу. Текст оскарженої постанови відповідає діючому законодавству і відповідає постанові Центральної виборчої комісії про порядок організації роботи та ведення діловодства. Тому Южинська міська виборча комісія просить прийняти до розгляду наші заперечення і у задоволенні адміністративного позову у цій справі позивачу відмовити в повному обсязі, так як не вбачає порушення діючого законодавства. Не можуть бути внесені після подання цих документів до комісії, до виборчої комісії, до нашої Южинської виборчої комісії Одеської області, Южинська організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» документи подавала один раз. Ніяких змін в поданих документів після подання не було внесено. Ми отримали документи 30 числа. 29.09.2015 року було зареєстровано виборчу комісію номер 41. Цитую, в конференц-залі відбудеться конференція зборів в партії «Солідарність» з метою внесення змін до виборчого списку кандидатів. Тобто попередили, що 30.09.2015 року буде конференція. Тобто я хочу дізнатися, чи є легітимний вказаний документ під назвою повідомлення, яким вносились зміни 30.09, при цьому, коли 28-му вже президія партії утвердила список. Чи не викликало це сумнів у комісії? І що ставилось також на питання при голосуванні? По-перше, для нас, як для виборчої комісії, значимим є перше повідомлення, яке було 21 числа, про те, що 22 числа буде проведена конференція. 22 числа конференція закрита не була. Ніде в законі не говориться про те, що якщо конференція не закрита, то члени комісії мають її відвідувати. Через це члени комісії не були присутні на наступному засіданні, а вже були присутні на останньому. Чи сумнів викликало повідомлення друге, чи ні? Ні. Так чи ні? Тобто повністю
законний документ, який було погоджено там, з вами і таке інше. Тобто без печатки, підпис інший. Сумнів не тільки щодо легітимності документів. Так чи ні? Я хочу відповідь так чи ні. Тобто, і надалі ще одне питання. Ви вже дали питання. Будь ласка, хочу заперечити, що друге повідомлення про закриття конференції партія, в принципі, нам могла і не надавати. Тому що вони надали нам перше повідомлення про конференцію, про проведення зборів 22 числа, на яких, відповідно до закону, ми були присутні. Всі подальші дії – це внутрішні питання партії. Ще одне питання. У вас є на сьогоднішній день протокол зборів виборчої комісії від 22.09.2015 року, там, де складали звіти члени комісії щодо проведення зборів конференції політичних партій? Сьогодні? Хто буде? У нас справа в тому, що у нас було... Є чи ні протокол від 22.09 суботи? У нас 22.09 засідання відбувалося о 7 годині вечора. Перед цим засідання було 18 числа. Дійсно, членами виборчої комісії було прийнято рішення при надходженні до нас повідомлень про проведення зборів або конференцій, ми делегували по двоє членів комісії від різних суб'єктів подання на ці збори, для того, щоб їх всі відвідати. Так вийшло, що 18 числа, ті, хто подав нам до 18 числа, до 6 години, ми розглянули і затвердили відповідних представників до делегували. І протокол закрили і підписали. Партія блоку Петра Порошенка «Солідарність» принесла своє повідомлення відповідно до закону за один день до проведення зборів 21 числа. 21 числа у нас зборів в комісії не було. Збори були попередньо призначені на 22 число. Так як стаття закону ця рекомендаційна, що представники можуть бути присутніми, ми в телефонному режимі задзвонили членам комісії і в телефонному режимі розподілили тих людей, які будуть присутні на засіданні. Тому протоколом це не затверджено. А засідання було вже після проведення конференції. Засідання відбувалося о 19.00. Я ще раз наголошую на тому, що чи є у вас протокол від 22.09.2015 року, в якому на порядку денному стояло пункт 2 цього протоколу, розгляд звітів членів комісії щодо проведених конференцій зборів. Чи є він з собою? З собою даного протоколу у мене немає, тому що з судом не було вимоги його надати. По-перше, по-друге, питання звітів на цьому засіданні ми розглядали в протоколі питання різне. Якщо документів немає, вважаю, що це є суттєвим документом. Чи є питання у вас? Пояснень зараз цього приводу немає. Немає. Більше немає. Поки що. Скажіть, будь ласка, представник відповідача, ваші обов'язки визначені чим? Законом України про місцеві вибори. Скажіть, будь ласка, чи є там пункт, який дозволяє вам контролювати діяльність партійних служб? Ні. Такого пункту на виборах там немає. Приходить до пояснень всякі. Третє особи. Вірницька міська організація партії. Ви поправте вже.